Друзі, всім привіт! Команда Київ Дефендер сьогодні в Сумах. І як ви бачите за нашими спинами, сподіваюся, бачите, у нас ціли дві автівки, які ми сьогодні передаємо нашим військовим тут. І в першу чергу хочемо подякувати всім людям, які долучилися до зборів, вклали свою копійку. І таким чином ми з вами разом зробили цей класний результат. А також особливо ми дякуємо Асі. Ась, дуже дякую. Одна з автівок сьогодні чисто з твого збору йде хлопцям і буде допомагати працювати. І з рук в руки ми передаємо це нашим класним. Дякую. Дякуємо. Народ, хотіли вам сказати величезне дякую за участь вашу у придбанні цих двох автівок для кейсу ВАКу. Ми військові 64-го окремого гарматного арт-дивізіону, будемо робити тепер свою справу набагато ефективніше та безпечніше для свого здоров'я. Дякуємо вам велике. Окремо дякуємо дівчатам і їх команді з Київ Дефендерс. Ви наші чарівні палички у цей скрутний час. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!